Всім привіт! Новий огляд покупок АТБ. Ось такі крабові палички, 240 грамів, своя лінія. По карті вони коштували 38,52. Сир вершковий, своя лінія, твердий, 160 грамів, 40,76 по карті. Далі по карті ось такі, така капуста брокколі, заморозка, 400 грамів, своя лінія. Коштувало брокколі 44,56. Так, взяли ось такий суперклей по акції. Він коштував 9,79 по карті. І ось такі ковбаски, кабаноси. Одні оригінальні і одні із сиром. 60 грамів, маестро фірма. Так, вони по 39,33 по карті. І одні 45,46. Ці чогось не по скидці були. Так, 218 гривень цей чек. Далі із АТБ ще яйця. Дивіться, в такому вже пакетику немає в АТБ вже звичайних. Цих пакетиків, а тільки ось такі, вони коштують, зараз скажу, скільки такий пакетик. Так, гривня 30, біорозкладний. А яйця по 3,55 зараз за штуку, вигідна ціна, і вийшло на 53,25, 10 штук. Так, папір туалетний, папір 10,10. Плавлені сирочки ось такі, золотий резерв «Дружба», три штучки сирочки. Так, вони по 11,90 зараз в акції. Ще в акції ось таке пиво, і воно там ще є в баночці, і в другій пляшці повна діжка, м'яке. Так, воно коштувало так, по акції 31 гривня 90 копійок. Цей чек 132 гривні 20 копійок. Так, далі із магазина Сільпо банани по за кілограм 64,99. Так, далі один огірок, огірки 99. Так, що ще? Перчик капі 11,84 за кілограм 185. Далі ківі 16,24 за кілограм 99. І що ще? І все. Цей чек 25 гривень того, що знялось по карті. 55 по карті Сільпо знижка. Так, далі із магазина Фора. Так, це вже воно в пакетах, тому що як я це розпакую. Так, риба хек 105 гривень за кілограм 119 гривень. Так, не фокусується. Ось такий фарш свинячий 129,90 за кілограм. Ми взяли на 66,25. І куряче філе. Так, 102 гривні 60 копійок за кілограм, 142 гривні 90 копійок. І в Форі ще є ось такі пакети звичайні. Так, і цей чек 274 гривні. Все, це був весь огляд покупок. Ще хліб із АТБ 27 гривень. І все. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Пишіть про нові акції, що ви взяли по акції, сирочки брали, сир брали чи ні. Всім дякую за перегляд, до нових відео, всім пока!